Коли патрульні їдуть на виклик, вони зазвичай включають блимовки та сирену. Якщо спецсигнали працюють, інші водії зобов'язані пропустити поліцейських, незважаючи ні на сигнал світлофора, ні на інші правила та ситуацію на дорозі. Однак, як показує практика, деякі водії не надто уважні і чи то свідомо, чи то випадково ігнорують правила руху. Цього разу столичні патрульні їхали на виклик про грабіж. Мчали на високій швидкості. Свідки кажуть, що всі спецсигнали на машині працювали. Але водій «Хюндая» побачив на перехресті на проспекті Перемоги зелене світло і не став пропускати патрульний «Пріус». Через таку необережність влетів прямо у поліцейський автомобіль. Відзначу, що ні поліцейські, ні водій «Хюндая» із журналістами спілкуватися не хотіли. Але судячи із пошкоджень на машинах, удар був доволі сильним. У «Хюндая» навіть заднє колесо мало не відпало. Кабіну теж добряче погнуло. Відомо, що ушкоджень зазнала пасажирка цього автомобіля, а також патрульний, який в момент ДТП сидів на пасажирському місці. Та це не всі патрульні, які на днях мали нещастя потрапити в ДТП. Ще один розбитий «Пріус» був помічений в Голосіївському районі Києва. Щоправда, там поліцейські начебто вже нікуди не поспішали. Вони приїхали оформляти ДТП за участю автомобілів «Дау Матіс» та «Ауді». Припаркували патрульну машину і спокійно працювали. Як тут повз проїжджав ось цей жовтий спорткар. Водій чомусь не впорався з керуванням і влетів у машину з блимовками. Цього разу обійшлося без потерпілих. Тепер перейдемо до Житомирщини. Там сталося ДТП за участю вантажівки «Мерседес» та маршрутки. Уся ця історія завершилася летально. Загинув в пасажир іномарки, а 8 людей із автобуса отримали травми. Як бачите на відео, машини після зіткнення ще й злетіли з дороги. Обидві добряче потрощені. Водій тим часом дають пояснення поліцейським. Так само правоохоронці опитали пасажирів автобуса. Що цікаво, версії відрізняються. Якщо люди з автобуса захищають свого водія і кажуть, що він правил не порушував, то кермувальник «Мерседеса» навпаки розповів зовсім іншу версію подій. Звісно ж, себе вважає невинним. Водій вантажівки і пасажири дають свідчення, які взаємовиключають один одного. Тому інформація поки що лише попередня, що водій вантажівки не впорався з керуванням і здійснив зіткнення. Водію вантажівки 19 років. Поки що поліцейські не знають остаточних причин аварії, але попередньо припускають, що правила порушив таки водій «Мерседеса». Він начебто не дотримався безпечної дистанції і тому влетів у автобус. В Херсоні теж трапилось ДТП за участю вантажівки. В центрі міста в неї влетів бус. Удар, схоже, був доволі сильним, адже машина перекинулася на бік. Як бачите, у мікроавтобуса пошкоджена передня частина, а вантажівка кілька годин ось так лежала на боці, поки на місці працювали правоохоронці. Поліцейські наразі не говорять, хто спровокував аварію, вони з'ясовують усі обставини. А от чому сталося ДТП в Чернігові, нібито зрозуміло. Як це часто буває, причиною став алкоголь. Водій легковика «Део» дозволив собі випити, а після того сів за кермо і поїхав містом. Можливо, він і не потрапив би у поле зору поліцейських, але надто вже часто порушував правила дорожнього руху. Щоправда, коли правоохоронці спробували його зупинити, водій почав тікати. Можу вам показати відео з погоні. Як бачите, машина почала маневрувати, але в якийсь момент водій не зміг оминути легковик попереду. Врізався в «Шкоду», а вже та по інерції влетіла у «Рено». Тікати уже було нікуди. Поліцейські затримали порушника і повезли його прямо в лікарню. Медики оглянули його, провели і тест на алкогольне сп'яніння. Прилад показав 1,45 проміле, а це означає, що чоловік був добряче п'яним. Сподіваюся, він, коли отверезів, обдумав свій вчинок. Адже все могло завершитися куди гірше. Машина навіть на тротуар кілька разів виїжджала. Що було б, якби там проходили пішоходи, ви і самі розумієте. На сам кінець покажу вам досить незвичну ДТП. Принаймні раніше про аварії за участю літаків у своїх оглядах я не розповідав. Але через аварію в аеропорту Бориспіль один із міжнародних рейсів довелось на деякий час перенести. Усе тому, що в літак врізалась вантажівка. Як бачите, машина зачепила крило літака і від цього сама перехилилася на бік. Усе, на щастя, обійшлося, а пасажири у соцмережах жартома пов'язують цей інцидент із Хеловіном. Позицію водія вантажівки я не знаю. Можливо, і він і не винен. Але точно на містичну дату інцидент він списувати не має права. Власне, жоден водій, який спровокував ДТП, не повинен шукати собі виправдання. Ситуація на українських дорогах і без того бажає кращого. Тому усі автолюбителі повинні бути уважними та відповідальними. Лише повага до інших учасників руху може вберегти від непоправних наслідків.